Координационный совет по решению проблем малого бизнеса создают при президенте Украины. Участники этого совещательного органа накануне провели встречу. Обсудили идеи о том, как государство может поддержать предпринимателей. Какие задачи будет решать координационный совет и какую помощь уже получил бизнес, расскажет Юлия Крючкова. Предприниматели из разных областей Украины, независимые эксперты и представители власти. В офисе президента в режиме онлайн-конференции обсудили проблемы малого и микробизнеса в Украине. Встречу инициировал президент Владимир Зеленский. Он поставил задачу создать максимально комфортные условия для бизнеса, в том числе в условиях карантина. Мы знаем, что невеликі підприємці забезпечують практично половину робочих місць, які створюються в нашій країні. І це не просто значний внесок в нашу економіку. І ми можемо говорити, що мова йдеться про гідне життя мільйонів українців. Уже несколько месяцев в Украине протестуют предприниматели. Требуют сохранить систему упрощенного налогообложения и не вводить фискальный контроль за расчетными операциями. В офисе президента пошли на компромисс. Для многих категорий предпринимателей использование кассовых аппаратов отсрочили до 2022 года. Законопроект Верховная Рада приняла 4 декабря. Также на время карантина ввели налоговые каникулы. Для наиболее вразливої категории предпринимателей, платників первой группы спрощенной системы податкування, сделан беспрецедентный крок. На півроку они звільнені от сплати единого податку и единого социального внеску. Частково списується та відстрочується виплата податкової заборгованості. На період карантину підприємці звільняються від сплати за оренду державного або комунального майна. Продовжується масштабна програма дешевого кредитування. Хто не знає, нагадую, через регіональні відділення податкової служби продовжується програма компенсації ЄСВ, а через Державний центр зайнятості – компенсація по частковому безробіттю. На этой неделе стартовала регистрация на получение материальной помощи для физических лиц предпринимателей и наемных работников в размере 8000 гривен. За 5 дней через приложение Дія подали 252 тысячи заявок. Впровадження такої масштабної послуги у такі короткі терміни – унікальний випадок. Не лише для України, а й для всього світу. У перший день старту прийому заявок ми отримали надзвичайну кількість звернень. Доходило до 1000 заяв на секунду. За 2 дні більше 150 тисяч українців скористалися послугою. Враховуючи ажіотаж з подання заяв, ми збільшили потужності застосунку порталу. Координаційний совет при президенті України стане площадкою для компромісних ініціатив. Вместе з представителями бізнесу будуть розробляти нові закони о налоговій фіскальній політиці. Уже зараз ищуть кращий варіант введення касових апаратів. Юлія Крючкова, Київ. Твій дім.